стоял и старий мавр. Тут стоял и старий мавр, и дивилися вниз на море. І казав, зникають усі примари, тож і нас тут не буде скоро. Все вірно, час своє бере, ніхто його не поборе. Де вони стояли, стоїть нині берег, і дивиться вниз на море. А ще раніше, я от, власне, і не збирався друкувати навіть в тому варіанті, коли готував вірші, бо він такий, ну, зовсім гумористично-сатиричний, але мені дуже подобається. Він називається «Пісенька». Колись був чоловік, що пив із року в рік. 18 літ почав і пив, як слід, до 80. Чого? Подумайте. Колись було дитя, не живши до буття, скінчило власний вік, один проживши рік. Воно ось не пило, а в землю все ж лягло. Тож для щасливих доль корисний. Ну що, далі у нас